На виставці представлені 13 творів європейських митців. Вони спонукають замислитися над впливом технологій на життя людей, каже кураторка виставки Агнєшка Кубіцька-Дідушицька. Де є місце людини у світі програм та алгоритмів? Де ми, люди, у такому середовищі, яке все частіше складається з технологій, системи штучного інтелекту? Співорганізатор виставки Орест Мануляк розповідає про експонат виставки. Цю приставку бавиться не жива людина, а бавиться робот. І, власне, ця, знову ж таки, на перший погляд, подібно як і Оракул, така нібито дуже смішна робота. З іншого боку, вона задає дуже багато запитань. Тобто, чи ми не стоїмо на порозі якоїсь такої абсолютно іншої зміни реляції взаємовідносин між технологіями, коли взагалі людина для технології стане непотрібною. Коли от собі там машини спілкуються між собою поза взагалі будь-яким втручанням людини. Оглянути виставку «Людський аспект on-off» можна у музеї етнографії та художнього промислу до 20 жовтня. Оксана Цихоляс, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.